Що ж, а ми продовжимо грати в Dark Souls? Аби я пам'ятав, де ми взагалі закінчили. Окей. Окей. Окей, добре, добре. У нас дуже багато грошей, які ми втратили. Ось там. Ха-ха-ха. Привіт. Так, нам треба знову туди дійти. Оу. А? What? Right? Нормально так луту. Наші справи непогано, бач, п'ятниця. Цілком задоволені станом речей. Небезпечно, небезпечно.
Ага. Jeez, Louise. Вісімдесят двадцять FPS. Що, ти прекрасна швидкість, мені здається. А на що більше? Так, ну судячи з усього, там бос. Оу! Чим його їдять? Я пам'ятаю, що у нас десь дуже багато грошей лишилось. Але як туди пройти? На жаль, ми вже не зможемо в неї цього спитати. Вона віддала Богові душу. Я тоді зсередину заходив. Як ми тоді потрапили сюди вниз? Може, ми взагалі нагору пішли? Я бачу, де. Я піду вниз. Ні, я піду вниз. Я не знаю, як я піду вниз, але я піду вниз. Мабуть, сюди. Це там ще якийсь дракон ще. Не лишилась одна хілка. Ми довго йшли сюди.
Давай спробуємо відкрити ці ворота, це ж вони. Так. Фух. Я дуже вибачаюсь. Це він мертвий тут стояв? Так, скільки ми відкрили ці ворота, я можу ще раз спробувати їх завалити, так? Капець, скільки їх там. Пікабу. Кабу. Жесть, ти бачиш скільки їх? У мене повинна бути оця от дешева. Та, що кидає полум'я. О, ні, там ще є. Може краще одразу розсипнутися? 49 тисяч. Це на добрих 2 левла. У мене є відчуття, що якщо я піду вперед, то там точно щось вилізе. Це схоже на блоки, які ми когось тримали. Привіт. Oh, thanks a lot, my friend. God bless to you. Так, я пішов, ресетнусь. 49 тисяч, ні. Я знаю, як то буває. Так, repair equipment. Що нам треба? Endurance.
Оу. Двадцять сім п'ятсот треба. Значить, на 28 тисячах ми підемо знову. Пішли перевіримо сюди. Має тут сонце. Підозріла локація, дуже підозріла локація. Тридцять тисяч уже. Слухай, нормально їх можна формувати? Єдине, що так. Якщо їх бити прямо в обличчя, то трошки неефективно.
Джоуліксо, дякую за фолов. Сподіваюсь, ти не орк. Рідіки. Ну, я їх всіх бив, і це щось дало, чи це просто пачка мобів? Що ти як не знайшов? Блін, дуже не хочеться потрапити в пастку. Я бачив, там є дорога нагору. Анті? О, ну. Тут є колодязь. У мене вистачає на плюс один. Плюс один чогось. Декстеріті, мабуть. Ring of Sacrifice. Ха? Ring of Sacrifice. Lose nothing but this, but ring breaks. Чим відрізняється Ring of Sacrifice від Rare Ring of Sacrifice? Die, lose nothing. А, nullify curse, ясно. Те, що й курси прибирає. Зберігає людяність. А ти що, паралельно з нами граєш в цю гру? No way. Так, у мене вистачає на плюс один декстеріті, але я... Я так розумію, що я можу просто ігнорити оцю, як ви називаєте, фалангу. Вона нічого не робить, крім того, що просто... Хтось десь ходить. Climb down. I don't want to climb down. I don't feel safe to go down here. Ripple kill. Oh! You greedy bastard. Так, збили ще один лут. Це у нас на старті. Окей. Ага, ага. I see, I see. Ну, слухай, Elden Ring хороша гра, я хочу її пограти ще раз. Я її пограю ще раз, це навіть не питання. Декілька людей не стоїть. Слухай, вони що, підвішували людей? Так, я думаю, настав час перевірити, що в колодязі. Візьмемо ще плюс один. Ніколи в неї не грав.
Серйозно? Там щось буде? Нескінченні душі... Ні, мені не кажи, будь ласка. Так, кажеш, нам треба людяність, так? І сходити туди. Це мені... Давай, мабуть, дві я візьму. Розпалю вогнище. Бо нам все-таки босфайт світить. Reset bonfire. First Halloween. Так, і... Індл-шміндл. Alright. Підходьте, хлопчики, підходьте. Давайте, давайте. У мене всього лиш найімбовіша зброя в грі. По версії моїй. Так? Добре. Кажуть, сюди йти, да? Так, і що? І куди йти? Оце ще той, що Praise the Sun? Йоу! What? Це що за головастик? Це була людина-лампа? Notched whip. Ха? Нова зброя? Тут є whip? Тут є what? Ой, не треба мені про перекач. God. Наскільки я пам'ятаю, у Whip'а немає Critical Strike, правильно? Так що... Я так розумію, що у нього просто... Як toggle display? Просто фіз і... Що це у нього? Як цей перший ефект називається?
Другий Poison, а блідінг 300. Так. У нього 300 блідінг, в той час як наша основна зброя має 333 Poison. Але, вибачте мене, 350, і це Great Sword. Що ж, пішли. Так, по-моєму, ці двері відкриваються. Мали б відкриватися. You son of a bee. Alright. Alright, I get it. О, я не витратив... Я не витратив очки, так? I see. You stupid. Та ну це супер близько. Все. Замурували демони. Не дістаєш? Угу. От і я ж про це. Давай спробуємо зараз. Rested both fire. Endurance. Ну, таке собі. Побігли звідси. У нас ще купа справ. Нам треба піти вбити якогось боса. Зробити щось корисне за сьогодні. Так, ми знаємо, що на горі двоє пташок. Бух. Слабенька, вона в мене взагалі не прокачена. У нас чисто фізичний білд, я взяв піромантію, бо вона була безкоштовна. Для неї нічого не треба. Є мені сенс спускатися в той колодязь?
heck is going on? Хто ти такий? Що це за тип? Йо. Мені здається, ще один раз йому лишився. Я тисяч. Як скажеш, бро, як скажеш. Skill. О ні, там ще щось. Blood Shield, окей, що таке Blood Shield? 62 D 64 D 100 100. Гірше стабіліті. Все інше таке саме. Це що за байда попереду? Що це таке? Це якийсь баг? Чому я не можу пройти вперед?
Excuse me. Не впевнений. Воу. Я частково можу пройти крізь дупу дракона. А як вона повинна зникнути? Добре, це значить, що ми не туди пішли. Я пам'ятаю, там внизу був шлях. Ну, типу, єдиний варіант, який мені лишився, це колодязь, так. Ворота, які внизу, вони не відкриваються. Чи відкривається? Ні. Буде сказано зараз, що з того боку. Угу. I don't like it. I don't like it. Привіт. Оу. Десь сюди. Так, я манав. Я зрозумів, про що було. Візьми стока, іди туди. Ах, ти жартівник. Jeez, Луїс. Так, є в мене один капелюх. І в таких випадках дуже допомагає. Ще один hidden pass. Канкікер 69, дякую за фолов. Сподіваюсь, ти не орк. Дуже сподіваюсь.
Чого він тут стояв? Fire sword. Тут стояв тип, у якого була? Була магія? Серйозно? Просто так стояв? Ну, це тільки ти знаєш. Ласкаво просимо, напевно, що. Так, не сильно мені цей капелюх допомагає. Але він додає впевненості. Annex key? What the heck is Annex key? А, може це то... Ні. Я думаю, нам настав час для боротьби за права вражних надутих дядьків. Так, ми прийшли звідти, так? Ми прийшли звідси тільки що. Оу. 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 What? Це ті двері. Це ті двері, які під дупою дракона проходять, так? Двері до боса. Have a nice day, Mr. Willy Willy. Так, як ти розумієш, у нас на каналі заборонена лайка. А! Оу-оу-оу-оу. Calm down, man. Куди він поїхав? Нам сюди більше не треба, тому треба просто перевірити, що тут ще є. З цікавого. Правильно, правильно. Краще не перевіряти, як працює автобан. Якщо ми не про те, який в Германії. В Германії класні автобани, напевно, що ніколи не їздив там. Це те, що я думаю? Це той самий спуск, який ми вже бачили? Так, це він. Супер. Що ж, пішли тоді засейвимося, мабуть, ще один левел візьмемо. Так. У нас 29200, а треба 29100. Ідеально, ідеально. Якраз, щоб іти на боса. 51 душа лишилась. Мах з колесами. А як тут перебрати? А не equip item.
Звучить як дуже цікавий моб. З яким не хотілося б зустрітися. Наскільки я знаю, зараз буде невидимий бос. Так. Оу. Ніто, це той, що був мертвяком. Воу, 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 воу. Дюд. Окей, окей, окей. I see, I see. Раз і... Окей. Have a nice day, Mr. But large titanic shark. Дуже важливо. Ні, нам треба демонічний. Нам треба тільки демонічний, щоб прокачати наш меч до плюс 5. Могили велетнів? Скелет після могили велетнів? Я ще розумів, про що мова. Але окей. Так, it's a boss time. Who art thou? One of us thou art not. If thou hast misstepped into this world, plunge down from the plank and hurry home. If thou seekest I, thine desires shall be requited not. Weakness, hope. Thou must returneth whence thou came. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee, plunge down from the plank and hurry home. Thou must returneth whence thou came. Це не обов'язковий бос, правильно? Peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee, plunge down from the plank and hurry home. Вона каже, щоб повернутися додому, мені треба стрибнути, правильно? Thou must returneth whence thou came. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee, plunge down from the plank and hurry home. Так, ну вона каже, що цей світ не населений сильно живими істотами, і що вони мирні, і вона не б'є мене, і вона каже, йди стрибни, і повернися в цей світ, бо цей все одно не справжній. Це як Олександра вбити. Це моменти, які я не знаю, для чого додавали в гру. Для тих, хто хоче вбивати всіх NPC. Вау.
Так, а в чому був сенс цієї локації? Excuse me? Геть. Геть від мене. Кінжал. Ну, я ж не вдягаю одяг в цій грі, тому сет мені був не обов'язковий. Ножем я б точно не боявся, тому, в принципі, все ок. А чому тут так темно? Бо я когось забив. І після цього тут стало темно. Так, і в яку нам сторону? Так, мені сюди треба було. Чому броню не вдягаю? Це ж правильний спосіб проходити Souls-like ігри. Не тому, що я добре граю, тому що я намагаюся грати краще. Якщо ти граєш з бронею, ти в більшості випадків намагаєшся вижити за рахунок броні. Якщо у тебе немає броні, ти повинен get good, як кажуть. Ну, плюс без броні ти ще легший. Ти можеш вдягати важчу зброю і при цьому бути легким, як ми зараз. Парувати в цій грі я все одно не навчився нормально. Якось воно мені не супер зручно. О, труси для чоловіків. Так, а я сюди піднявся чого? У мене тут все одно немає бонфайру. Мені треба вниз. Так, мені треба вниз туди. Я забув, що тут бонфайр не працює. Ну, це трошки занадто для нас. Я в Souls-like ігри почав грати з Elden Ring. І то, коли вже всі в нього пограли 10 разів. Це був жанр, на який я дивився, мабуть, що в останню чергу. Менше, ніж в Souls-like, мені хотілося грати в спортивні ігри. Ой, мені вниз треба. Так. Так. Не вгору, вниз. Внизу той бонфайр. Тут теж наче був, але я точно пам'ятаю, що внизу був. На секундочку, якщо ти подивишся записи наших перших двох стрімів, ми били Asylum Demon'а кулаками. Ми забили його кулаками, і це зайняло у мене два стріми. Близько 7 годин.
самого першого боса. Ну, Дімон, самий перший той, коли ти з'являєшся в в'язниці, виходиш з неї. Той, що стрибає дупою. Так. Добре. Давайте згадувати. Ми вбили Ніто. В катакомбах. Ми вбили... Оте дерево. Щось там бед. Evil bed, ні. Suffering bed, ні. Ну, коротше, дерево вбили. Хто був третій? Третього на горі вбили дракона. Отого от. Лишився... Ну, дерево там, де з двох сторін щит у нього, і тобі треба... Боже, як воно називається? Там, де карта з лавою. Гідру, просто гідру вбили, так, ложе хаоса. А, Chaos Bed, Bed ліжко, так. Чи ложе. І мені лишився в Анорлон... Ні, мені лишився в Нью-Лондо. Отой тип... Який ходить в пустоті. Для цього мені сказали, мені треба повернутися назад в... кудись. І піти до вовка. Так. Як я туди допирався? Де знаходиться ця карта? Це найближче, це біля... Або біля гідри, так? Ні, я ще не вбивав вовка. Зараз, я пам'ятаю, що в ліс можна зайти від коваля. Який найближчий телепорт був біля коваля? Що це була за карта взагалі? Можете підказати назву порталу? Бо я в душі не пам'ятаю. Це не Depths. Tomb of Giants. Duke's Archive. Crystal Cave. Undead Parish? Undead Parish це найближче? Привіт, таке. Та не... не Париж це. Окей. Okay. Я знаю, що... Привіт. Я знаю, що є два шляхи, як добратися до лісу. Один через коваля, а другий з того боку. Ну, мабуть, ото, що ви кажете, через гідру. Але гідру ми вбили давно. Well, hello again. You seem to be doing all right. Need anything forged? Не знаю, а що в тебе є? Purchase items. Titanium Shark. Ні, дякую. Reinforcing armor? Ні, ми це не брали, бо нам це не потрібно. Хтось мені може сказати, яким чином три шляхи? Інший, де був бос на мості? Через коля. Долину драконів. Ага, долину драконів. Це те, що ми спускалися з самого першого бонфайру, так? Ну, не самого першого, з хабу. Спускалися вниз і проходили туди, я зрозумів. Я знаю цей шлях, тому я піду ним. Яким чином я можу душі босів переробляти на унікальну зброю? Тут взагалі є така можливість? Ну, подібно, як було в Elden Ring. Modify equipment. Є. Yeah. Бо в мене купа душ, я не знаю, що з ними робити. I'll be seeing you then. Be careful out there. Так... Ай... Як? Well, hello again.
Може, я щось не знайшов, що мені здається. Reinforce, repair. Ні-ні, я знайшов того. Якщо ми говоримо про того, який в Ванорлондо. Типу, піднімаєшся нагору і повертаєш ліворуч. Це у нього. Взагалі, є якась зброя краще, ніж те, що у мене зараз? Бо я... У мене Gravelord Sword плюс 3. Він краще, ніж те, що у нас було до цього. Тут два велетні ковалі. Углі, боже. Вау. Так, DLC ми ще не грали, і Dark Souls гра основних босів, якої я бачив. Тому я знаю, в принципі, чого очікувати в лісі. Але це перше проходження, тому, скоріш за все, я буду просто губитись. Tough enemy ahead? Really? Тут же дерево має вискочити на мене, так? Yeah. That was the toughest enemy. Oh, purple moss. Точно, нам треба позбирати purple moss. Для іншого боса. Якого ми, здається, вже пройшли. Містер Дерево. Як туди потрапити? Прямо над нами арена боса, так? А цих мобів прямо можна фармити? Ні, не дуже. Що, детур? Детур — це об'їзд або обхід. Ні-ні-ні. Ми граємо, як це називається, казуальне проходження. Ми не намагаємося зібрати найкращий білд. Я знаходжу все, що є, і працюю з цим. Так, я знаю, що тут. Дякую. Йоу, ти мене налякав, чел. Печать? Ти про що? Мені треба йти на світло, правильно я розумію? Це типу одна із підказок. What? Що це за тіпи, що вони на мене нападають?
Have a nice day, mister. Угу. Так, я відкрив двері. Члени ковенанту лісових мисливців? Я їх не бачив раніше. Це якісь нові типи. Звідки вони взялись? Вторгатись до інших братців, які беруть лісом. Та ну, я не люблю ПВП оце все. Мені якось і без цього норм. Там щось світиться. А це тут гриби ходячі є? You son of a biscuit. Так, добре, давай прокачаємо. Я не знаю, скільки я буду проходити цей ліс. Тому ми от що зробимо. Ми візьмемо 3 душі. Давай, 3 humanity. Сядемо. Зробимо ось так. Після цього двічі прокачаємо. Фух. All right. Тепер можна йти. Тільки куди мені йти? Have a nice day, mister. Я бачу, там щось є. Може мені не варто йти на світло? Може мені варто обходити його? Десятою дорогою?
Right? And another one. Йоу, довгі у нього ці? Чотирьох королів, ні. Так, хіба я міг вбити чотирьох королів, якщо ми ще не ходили до вовка? Мені ж наче казали, що ми йдемо до вовка, щоб отримати обручку чи каблучку, яка дозволить мені ходити внизу. Наче такі плани був. Ні-ні, я перший раз в лісі. Пане дерево. Хороший сет. Був би для нас, якби ми збирали сети. Якийсь конопляний кущ. What? Я не знаю, що це, але це схоже на прохід кудись. У-у-у. Чого він побіг сюди? Хто? Хто тобі сказав, що я тут? No way. Який Dark Spirit? Який же Dark Spirit мене інвейднув? Дякую, але який Dark Spirit мене інвейднув? Amazing Trap Ahead? Dragon Ahead? Так, секундочку. Це справжній гравець? Серйозно? Окей, I see. Dude. Як він опинився у мене за спиною? Серйозно?
Вау. Жесть. Окей, окей, це був дуже цікавий експіріенс. Май гад. А куди веде ця драбина? Ні, ви бачили? Він просто прибрав зброю, щоб не вбити мене з одного удару. So funny. А я тут можу пройти? А, це спуск до гідри, правильно? Я не втоплюся зараз. Я... Ні, я не вбивав тут голому золотого. Jesus Christ. Okay. Okay, I see. Мені з нею зараз треба говорити. Ми ще не йдемо на DLC, ми проходимо основну поки кампанію. То, що я її звільнив від голема, цього достатньо зараз? Можна зараз говорити? So, tis thou who rescued me, most gracious. I am deeply obliged. I am Dusk of Ulysseal. I cometh from an age long before thine. Cometa? I cannot stay here for long. So, before I disappear, allow me to ask one thing. My home, Ulysseal, is the home of ancient sorceries. Ancient sorceries. Is to pass this profound knowledge to thee, with thine approval. Would this be of assistance to thee? Yes.
Ми були вже в архівах. Якщо ти про Duke's Archives. Я не впевнений, що я взяв. Окей. Whatever. Окей. Ну, добре, пішли назад. Нам треба пройти через ліс. Значить, ми вже почали. На початку архіву ти маєш на увазі. Враховуючи, що ми граємо в Dark Souls раз на тиждень, і іноді по п'ятницям не виходить. Я зовсім не пам'ятаю, як виглядає локація. Але, судячи з усього, ми все одно туди підемо. Треба тільки розібратися з вовком. Спочатку з метеликами, так? Потім з вовком. Це ж буде тут бос-метелик, такий самий, як ми бачили в кришталевих печерах. Тільки там він був звичайним мобом. Ні, я ж сказав, я тільки в ліс зайшов. Коли ж я мав бити метелика? Тут вовк. Хай буде вовк. По-моєму, з метелика повинен випасти щит краще, ніж у мене. Чого, у нас теж непоганий. Скрафтити з душі металика. Це не наш вовк побіг? Ні, це... Йоу, що ти таке? А коти в ліс не йдуть?
Що? Disaster are gone? Що відбувається? Я вбив якогось кота? О, Боже. Прикольно, що коти і в ліс не заходять. У нас в сесії помер. Окей. Окей, мені здається, що ми до чогось дійшли. Може, це вже пес? Якось тут дуже багато написів. Sorrow ahead. Tears ahead. О, це... Це той самий вовк, ну чи це родич того вовка, який був в Elden Ring, правильно? Бо там теж був вовк з мечем в роті. Try happiness. Треба почитати всі повідомлення. Я щось пропустив. Так, а зараз у мене які? Зараз у мене Ring of Steel Protection і Ring of Favor and Protection. Boost Defense Physical Attack. І те, яке знімаєш, бонус зникає. Boost HP Stamina Load Breaks When Removed. Ну, окей. Треба ближче підійти було, так? Мені здається, чи меч стає синім.
Вибачайте, великий сер Вовк. Душа сера. А сів. Це, мабуть, у мене вже щось з зором, треба отак от сидіти і читати. Сів. Covenant of Artorias. Так, це якраз та обручка, про яку мені казали, правильно? Traverse Abyss. Окей, ну, раз ми вже тут, може ми тоді сходимо на метелика? Якщо мені хтось підкаже, куди до нього йти. До нього так само через ліс, так, але трошки назад. Я, мабуть, повернуся до точки, де ми були. А, не у ворота. Угу. Ясно, до Вовка у ворота, а до метелика не у ворота. Секундочку, від чого скелеться моя зброя? Від сили, від декстеріті, від обох є. Так. Тому ми візьмемо плюс 2 віталіті. Ми ще не дійшли до софткапу. Так, повз ворота, кажеш. А, от сюди, значить. Добре, йдемо до метелика. Сподіваюся, вб'ємо метелика і після цього підемо куди? Правильно. Бити наступного боса. What? Оу. Це що, не справжнє дерево? Йоу. Гей-гей-гей! Що це нахрін таке? Це якась саламандра? А? Там по-любому буде якийсь сильний бос в кінці, так? Мімік, який вирішив стати деревом. Додамо швидкості нашому типу. Who are you? What? Wait. Він мене сповільнює? О, я бачив це місце, так? Ми проходили повз. Wolfring. Це те, що ти казав на поїзд, так? Try jumping. Oh, shoot. I see.
Але це ми повертаємося назад в ту локацію, де ми були, правильно? Під мостом. Я не побіжу туди. Оу! Have a nice day, Mr. Butthead. І бігти не перекочуватись. Як шкода. Йоу! Тобі, містер. Це, мабуть, все, так? Все, що в цій локації є. Окей. Так, маленький секретик. Маленькі секретні локації. Wait. Wait. А де вихід? Ось тут. Ось він, де так, так, так. Я думав, ми вже загубились. Так, так, так. Повертаємось назад. А чого деякі моби не деспавняться? Я не можу його вбити, так? До того, як він встане. На тобі. Так, мозк лампи. Ні, ми тільки один раз викликали допомогу, по-моєму. Бо я тоді не знав, що це таке. Я такий, щось можна зробити. І це був виклик допомоги на босі. Але ні, ми б'ємо соло. А? Ага. Вчасно. What? Воно мене хотіло схопити, так? Партизан? The what? Що я знайшов? Removes parasitic egg from Що? Тут тебе можуть паразити почати їсти? Якось то трошки дивно, але окей. Я не бачив таких, я перший раз таки бачу. З яйцем на спині? Ага. Оу. Ні, вони зазвичай мене просто з'їдали. Ну, якщо я їх не вбивав вчасно. Have a nice day, mister.
Need humanity? Weakness ranged battle? Ух ты! Слухай, ну я не знаю, я не буду її викликати, мабуть. Типу, якщо в мене буде humanity, то я зможу їх убити легше. Ой, ні, тут ж одна. Угу. Прикольно, я мага раніше не бачив, щоб можна було викликати. Приземлятися будеш? Я взагалі можу її вдарити, поки вона тут? О! Ти думаєш, з відьмою було б швидше? Так і я прошу. Він у мене просто політав туди-сюди. Ну, вона один раз вистрілила, чи два. І я знаю, що за цими воротами можна ховатися. Окей. Це був, мабуть, найскладніший бос за все проходження. Десять із десяти треба було викликати відьму. Що ми нагору йдемо? Там щось є? Мені здається, що я зараз так само використаю цей. Що? Watchtower Basement Key? Divine Ember? Wait a second. А хто це? Це той коваль? Ні, це має бути інший. Ха? Як того звали? Андреас чи щось таке? Але він виглядає точно так само. Чому він мертвий тут? Він молив, щоб його не вбивала, його вбили, і він мертвий застиг, так? Я не бачив в катакомбах такого. Можливо, бачив. Okay, I guess we're gonna bonward again. Це мені тепер треба до Андреаса сходити, походу.
Яку бабку вже вбили? Ти про яку бабку? Ага. Бабку в сенсі метелика? Я думав, якась бабка ще є. That's a rare ember you have there. I've seen one of those before. It's the ember of a divine blacksmith. Might you consider leaving that with me? I can produce divine weapons with a flame such as that. Yeah, sure. Well, thanks for that. You've made a fine decision. You soon shall see. А у мене є... У мене ж є цей меч історії, здається. У мене б скелетів вбивали. Force. Оцим от, Astora Straight Sword. Це можу прибрати. Можна щось у вас купити, пане? This is the old church. It was abandoned in favor of the church that you passed through. There are paths leading from here to two forbidden plains. Sen's fortress, the dark root garden. They attract all sorts of lunatics. No one as cultured as yourself. It's fine to be undead, but keep a level head, eh? Ну давай, давай, ти ж знаєш, це зараз 6 у мене, 7-8, за 2 години починаємо Майнкрафт. I'll be seeing you then. Be careful out there. Так, добре, що ми повертаємося в Нью-Лондо? Нам ніхто більш не залишився, правильно? А, це мені треба з Ферлінг Шрайну спуститись. То дядько спить? Після кого? Мені треба, я так зрозумів, зараз 4 королів. У мене вже є 3 з 4. Так. Для чаші у мене 3 з 4 вже є, ми йдемо по 4. Але начебто мені сказали, що я не повинен туди йти, щоб потрапити в DLC. Якось так. Ну, от-от, я ж кажу. Що в DLC треба до фінального босу. Так, воду ми спустили.
Оу! Я забув, що вони можуть хапати так. А ми ж воду спустили. Я не знаю, куди йти. Ми спустили воду, але я не знаю, куди далі. Так, начебто ось тут. Тепер зістрибнути можна. Просто я не знаю, куди йти. Йоу! Ми ж воду спустили, так, наче. Треба було спустити воду, щоб відкрився шорткат. Окей. Вау. Є хеві-атака в стрибку. По-моєму, це перший раз, коли я таке зробив. Дивиться в стіну, значить нормальний. Титаніт. Нам не треба титаніт, нам треба демонічний титаніт. А де бос? Це ми вийшли до драконів. Мені до драконів? Це ми відкрили ще один прохід, виходить. Так, повертаємось туди, де ми щойно були. Там вода. Йоу! Йоу, що це за повзуча хрінь? What?
No. Це череп, який вибухає, так? А чому немає аудіо чи відеоефектів? Якось дуже тихо. Так, духи, десь духи. Скриня. Ще титаніт. Це вже він? Чи це... Мені треба вже тягнути обручку? Окей. Це я заходжу, типу, і падаю. А я спускаюсь, начебто. Ясно. Де? Йоу! Ясненько. Вау! Так. Це, типу, ми одного з них вбили, так? Цьомки-бомки.
А чо їх... Чого їх стало знов більше? What? Я ж вбив уже двох. Чого їх п'ять? О боже. Are you kidding me? А там поряд ніде немає... Фарлінг шрайну. Господи, просто... Шрайну якось, ні? Вони ще немає, супер. Yeah, sure. Why not? Так, фласка плюс 6. У мене тільки душі лишились, да? Угу. Добре. Додамо собі трошки фласок. Шпуньк. Треба одразу відправляти платформу нагору. Можна, звичайно, ходити отак. Я думаю, що якби я тримав двома руками, у нас би було трошки більше демеджу, це точно. І ми б могли швидше його вбити. Теоретично навіть ми б його вбили. Я не знаю, чому я тримав щит. Якщо я не блокував його атаки. Типу, я ж можу отак стояти.
мене лишилося 8. Transient Curse. Що робити потім? Сподіватися, що за 8 спроб ми вб'ємо того. Типа, який Traverse Abyss. Це незручно. До боса дійдемо щитом, бо ми знаємо, що у нас тут зараз будуть класні типи зустрічатися. Звідси я не можу стрибнути, так? Там вода. Чи ні? Десь був спуск. Lovely jovely day. Бос? Підожди, що це за кімната? Йоу! Have a nice day. У мене тут ніякого немає бафу, який я міг би використати правильно. Блін. Я зрозумів.
Я прям зовсім таймінги не можу. Йоу. What the heck? Бруа. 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 Може в мене є якась зброя, яка швидше б'є? Come on. Я не знаю. На нього взагалі якісь статус-ефекти діють? Фальконет. Грейвлорд Сорд. Що для цього три? Титаніт Шард у мене... Блі, Титаніт, чак. Morning Star, це до блідінгу. Титаніт Шард... Мене немає взагалі Титаніт Шардів? Dragon Scale. Блідінг навряд чи у нього буде. Він якийсь демон. Я. Дякую, чуваче. А ми повільно наближаємося до 300 смертей. Я не пам'ятаю, скільки у нас було, коли ми в Elden Ring награли. На якому числі ми зупинились. Що я спробую так пробігти. Чіпаючи цих привидів, не вбиваючи нікого, зекономимо час. Right.
Він кидає ту свою летючу бульку. What the actual heck? What the... Добре. Що я можу тут зробити? Нічого? And another one. Ми навіть не зробили жодного удару. Я так розумію, що відсутність людяності трошки нам псує картину. Шалені текстури. Може, все-таки десь є? Bonfire. Що я його просто не знайшов? Як так? No.
Окей. Просто цікаво, якщо я візьму іншу зброю, щось трошки швидше. Як сильно це буде відрізнятися? Ну, давай. У нас десь одна спроба ще лишилася до того часу, як мені треба буде йти готувати сніданок. І нам по-любому треба людяність використовувати, щоб її вбити. Ще, можливо, якийсь щит, який більше від магії захищає. Lightning, Fire, Magic. А чим він б'є? Будь Magic? Оце й краще. Так, але вага 16. Це й краще. Вага 26. Inefficient. Мені треба 50 сили. Так, трохи занадто. Що, medium roll? Так, це ж я не light. Де це Ой, майже вбивці.
No. Ясно. Їх треба дуже швидко бити. Бафи на зброю. Та. Wait. Reduce build up. Я можу душі повикористовувати. Може взяти ще один рівень чогось. Давай. Треба лапу 31700. По 2000, 3000. Що цих типів повалити? Має бути пара. Може Black Knight Sword-ом, Sword-ом бити їх?
цих по 500. Так, це і так б'є. По-моєму, це і повільніше б'є. Що в мене ще було? Це доволі швидко. Спротестуємо. У нього магічний демедж, який від чого слабкість у чотирьох кольорів. Чотирьох королів. До чого, вірніше, слабкість. Щоб його прокачати, у мене, по ідеї, не вистачить зараз. Хоча... Скільки треба ресурсів? О, вниз, вниз, вниз. Чи хочу я спробувати цей? І чим він краще, чим... 124, 132. По 404. Ще святим. Чотири королі. Так, тут скейлинг непоганий. Дуже непоганий. 167. Але мене, по ідеї, не буде ресурсів, так, щоб прокачати щось із цього. Зараз подивимось. Force weapon. Астору можу. Твінклінг титаніт. Так. І цей можу. Облю титаніт чанк. Так, так, так. Don't get yourself. Добре, добре, як скажеш, бро. Скільки одна дає? Трошки не вистачає. Скільки треба на левелап? Присідень 700. О, якраз одного треба вбити.
Це ми прокачали до плюс 3. Ага, у нього парування немає. Right. Man Serpent Greatsword? У нас він був уже? Це був колись. Так, так. Можна зробити по... Слухай. А Power Stance в цій грі є? Так? Я можу взяти два Great Sword'и? І злитися зразу, так. Окей. Black Knight плюс 5. Так, візьмемо меча Стора на цю спробу. Це буде остання спроба на сьогодні. Так, перша використати одну душу. Reverse Hollowing. Так. Level up. Так. Warp. Firelink Shrine. Мені до його таймінгів звикнути. Чувака якісь дуже сповільнені атаки. Тут випали зілля, побігли. Перекотилися. Побігли.
Та ну. Я випав. Як можна було скотитися? Луїс. Мені тепер туди потрапити. Камон. The love of God. Окей, ми спробуємо наступного разу. I have a beautiful time. Що ж, на цій приємній ноті і 295 смертях ми закінчуємо нашу трансляцію по Dark Souls. Повернемося за годину з Майнкрафтом, тож гарного вам дня. Якщо ви до нас не доєднаєтесь більше, побачимося. Гарних вихідних. І якщо що, приходьте за годину. Всім па-па.